календарі 25 жовтня, неділя. Сонце зійшло о 7 годині 22 хвилини, захід о 17 годині 49 хвилин. Місяць у Овні, іде 14-та місячна доба. За народним календарем 25 жовтня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха і Андроника. У минулі часи наші пращури спостерігали за зірками і за ними ворожили про погоду та врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу. Сильне мерехтіння зірок з синіми відтінками – сніг і зміну погоди. А якщо зірки палали – бути вітрам і сухому року. А ось якою буде погода 25 жовтня – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 25 жовтня 2015 року у Миколаєві та області на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 77%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 7, плюс 9, а вдень – плюс 10, плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 6, плюс 8, а вдень – 11-14. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні зірки не радять Овнові вести з оточуючими свою гру. Є ризик програти. Якщо ж у минулому Овен намагався приховати або спотворити інформацію в якомусь питанні, це може несподівано виплисти назовні. Нічого не поробиш, сьогодні таємне, в саме незручний момент здатне стати явним. Тілець. Сьогодні тілець може вільно чи мимоволі виконувати роль посередника і примирителя між ворогуючими таборами. Ситуація навколо нього буде далека від ідеальної. Оточуючи в тому числі і близькі люди, можуть пред'явити один одному взаємні претензії. Тілець сам несподівано для себе спробує загладити непорозуміння сторін. Щоправда, це буде непросто. Близнюки. Сьогоднішній день пройде для близнюків під девізом розбору польотів. Нічого не поробиш, для того, щоб рухатись далі, необхідно зупинитися і оцінити свої дії. Зірки гороскопу кажуть, що у близнюків сьогодні буде шанс дати оцінку своїм вчинкам і розгледіти можливі помилки. Може бути, вони це зроблять самі, а може за допомогою оточуючих. Сьогодні конструктивна критика – це корисно і добре. Нехай навіть і не зовсім приємно. Рак. Сьогодні в будь-яких справах раку просто необхідно позбутися стереотипів. День надасть йому хороші можливості, але тільки в тому випадку, якщо він буде діяти сміливо і нестандартно. Навколишні оцінять його новаторський підхід і навіть самі революційні ідеї. Іншими словами, консервативні шляхи сьогодні не для рака. Життя чекає від нього свіжих ідей, натхнення та креативу. Лев. Сьогодні лев ризикує присвятити весь день з'ясуванню якихось речей, які раптом здадуться йому важливими. Це може стосуватися його особистих взаємин з кимось або будь-яких навіть дрібних питань. У своїх розборках і пошуках істини лев здатний кого завгодно вивести з себе. Найцікавіше, що вже наступного дня лев може спокійно пройти повз того, що сьогодні його так схвилювало. Діва. Сьогодні день, коли діва може волею-неволею згадати про вчинені помилки. Можливо, дадуть про себе знати їх наслідки, а може бути ситуація повториться, викликавши у діви відчуття дежавю. Або ж навпаки, діва зуміє уникнути нових промахів, тільки якщо згадає про старі. Так чи інакше, сьогодні діві не варто закривати очі на свої старі прорахунки. Терези. Сьогодні терези можуть відчувати внутрішній конфлікт. Схоже, не все, що їм доводиться робити, вони схвалюють. Якісь речі їм не до душі, оскільки протирічать їх розумінню ситуації. Зірки гороскопу радять терезам сьогодні витратити якийсь час на те, щоб розібратися у своїх почуттях. Скорпіон. Сьогодні оточуючі будуть налаштовані по відношенню до Скорпіона дуже критично, тому зірки радять йому по можливості звести спілкування до мінімуму, особливо з людьми, від яких Скорпіон залежить, наприклад, з начальством. Якщо ж це не вдасться, Скорпіону слід зробити все, щоб до його дій і слів неможливо було б причепитися. Стрілець. Сьогодні дивовижний день, коли в справах стрільцю не варто чекати підступу. Звичайно, це не означає, що він може повністю розслабитися в надії на кришталеву чесність оточуючих.
Проте факт залишається фактом. Сьогодні ймовірність того, що стрільця введуть в оману або спробують обдурити, близька до нуля. Тому день хороший для переговорів і укладання угод. Козиріг. Сьогодні Козирогові варто переглянути свої плани на майбутнє, в тому числі і глобальні. Можливо, в них закралася помилка, і Козиріг вже давно йде не тим шляхом. Час від часу необхідно коригувати свої дії, звіряючи їх з реальністю. Водолій. Не виключено, що сьогодні Водолії доведеться давати перед кимось звіт у своїх діях або словах. У цей день його можуть чекати всілякі ревізії, перевірки або просто необхідність прояснювати свої вчинки. Проте, як би неприємно це не було, Водолію варто набратися терпіння і взяти себе в руки. Якщо сьогодні він збереже незворушність, то без зайвого клопоту зуміє порозумітися. Риби. Сьогодні рибам потрібна вся їх дипломатичність. Питання, які їм доведеться вирішувати, будуть занадто делікатними, щоб озвучувати їх прямо в лоб. Якщо риби сьогодні не замислюються про почуття оточуючих, то ризикують нажити собі чимало проблем і провалити будь-які, нехай навіть найпростіші переговори. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!